Олена Клепа виховує 7-річного Едуарда. В цьому році збирає хлопця до школи. У її сина є всі щеплення, внесені до національного календаря профілактичних щеплень. Мені здається, що щеплення все ж таки потрібно робити. Але якщо батьки проти щеплення, то я теж в цьому поганого нічого не бачу. Наприклад, моя дитина вакцинована, і я не переживаю, якщо поруч із нею буде дитина не вакцинована. Тобто, ну не хочуть батьки з тих чи інших причин. Головне, що я впевнена в імунітеті своєї дитини. Інна в декреті виховує 4-річного сина. Щеплення дитині почала робити після року і вибірково. Ставлення до щеплень у жінки негативне. Обличчя приховує. Якщо батьки будуть достатньо спостерігати за цією ситуацією, вони побачать, що їх вакцинована дитина постійно хворіє, а не вакцинована дитина бігає, розумієте, там трохи щось там підтерла та побігла далі. Можливо, вони бояться цього порівняння. Я не знаю, чому вони так роблять, але я впевнена, що це насильство над організмом людини. Це такий певний якийсь пресінг з боку соціуму іде, розумієте? І з одного боку я дуже боюся за здоров'я дитини, з іншого боку я боюся, що просто їй не дадуть життя нормального. Лікарка-педіатр сімейної амбулаторії номер 4 Лариса Ніколенко говорить, що щеплення від кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, поліоміеліту і від ХІП-інфекцій є обов'язковими для дітей, що йдуть до школи або садочку. Про те, що дитина може відвідувати дитячий садок чи не може, ми зараз такий запис не робимо. Якщо всі діти мають право ходити, якщо вони здорові і в них нема протипоказів по стану здоров'я. Але то, що вони не щеплені, ми указуємо в цій довідці, що дитина не щеплена через відмову батьків. І вже садок або школа приймають рішення про форму відвідування цих закладів дітьми. Директорка Миколаївської загальноосвітньої школи номер 34 Тетяна Лесіна говорить, що в школі відмовити в отриманні знань не можуть нікому, але при прийомі документів працівники навчального закладу проводять співбесіди з батьками, які проти щеплень. Кожна дитина повинна навчатися, але будемо намагатися проводити бесіди, пояснювати батькам цих учнів. І вважаю, що батьки будуть згодні з нами. Олена Чуприна, медична сестра дошкільного навчального закладу номер 51, говорить, до садочку беруть усіх дітей, у яких є довідка від педіатра про задовільний стан здоров'я. Ми приймаємо до дитячого садочку, якщо у дитини немає щеплення, але є і довідка від педіатра, ми приймаємо цю дитину до дитячого садочка. Юристка Марія Прокопчук говорить, закону, який зобов'язує батьків щеплювати своїх дітей, немає. А ось згідно статті 15 закону України про захист населення від інфекційних хвороб, відмовити дітям в прийнятті їх документів або в зарахуванні до навчальних закладів, якщо вони не щеплені, не можна. Приймають і зараховують дітей обов'язково всіх, а от допускають чи не допускають до навчання на розсуд очільника навчального закладу за умови, якщо епідеміологічна ситуація в даному регіоні є складною. Є великий відсоток того, що дана дитина може захворіти. Батьки, які проти щеплень, звичайно, їхні діти мають право на навчання. Якою буде ця форма навчання вирішувати батькам, чи індивідуальна, чи вона буде дистанційна, чи це буде звичайна школа, да, звичайний навчальний заклад. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.